Тим часом утікачі обживають маєток того, кому закидають причетність до масових убивств на Майдані. Із десяток кримців мешканців Сходу минулої ночі зайняли один із будинків родини колишнього генпрокурора Віктора Пшонки. І в них ледь не відразу з'явилися неприхильники – сусіди і влада. Чим закінчилася війна за Пшончину хату, знає Галина Сергієва. Це територія маєтку колишнього генпрокурора Віктора Пшонки. Майже 3 місяці вона стояла порожньою, але вже добу, як в одному з помешкань, оселилися біженці з Ходу та Криму. Прокурор був сильно чесний, коли нажив от таке хазяйство. Чай будете? Старенька кримська татарка Айрину освоюється на новому місці вже місяць. Як вона покинула рідну Євпаторію відтоді, поневіряється по різних хатах. Будинок Пшончиної обслуги – найліпший, що вона бачила в житті. У сусідній кімнаті оселився художник Віктор Журавльов. На рідній Луганщині він залишив рідню та навіть свої картини. Усі вони про Україну. Найвідоміше називається «Єдність». Утік, бо боїться розправи сепаратистів. Там зараз ходять на кожному шагу смерть. Загалом до невеличкого будинку заселилося з десяток утікачів. Тут скрізь дорогі меблі, килими та недешевий ремонт. Саме так у колишнього генпрокурора жила обслуга. Зараз тут скрізь, де тільки можна, на кожному дивані та кріслі облаштоване спальне місце. Керує розселенням біженців Гайде Різаєва. Саме вона привезла до будинку Пшонки людей. Тут були приоткриті ворота. На охрані, що мене більше всього удивило, не стояв ніхто. Жінка запевняє, кожного дня до столиці приїздить і сотня втікачів. Хтось ночує на Майдані, комусь надають притулок. Але більшості нема куди подітися. У мене немає іншого виходу, тому що приїжджають біженці, встають на Майдані, розселяти нікуди. Мінсоцполітики не може розселити вже людей в течение 3 тижнів. Головного будинку, переконують нові мешканці, не чіпають. Вхід туди і досі опломбовано. Утікачі тільки гуляють поруч у захваті від розкошів. Магнолія цвітом. Цвіти красиві. Тим часом на подвір'ї Пшончиної хати з'являється купа урядників. Вони намагаються прогнати втікачів. На яких правах і хто вас сюди запустив? На яких правах, я сама не знаю. Голова тутешньої райадміністрації пояснює, будинок захопили незаконно. Це частна власність. Я просив, покиньте об'єкт. Якщо хочете об'єкт там вилучати і так далі, формуйте судові позови, ініціюйте перед прокуратурою. На допомогу до урядників прибігає Пшончина сусідка. Боронить хазяйське майно. Так, він жив, цей тут Пшонка. Але цей будинок не на Пшонці. Тут те, що його жила. Такого робити не можна, самовільно засилатися в будинки. Але й сусідці перепадає на горіхи. Господин Пшонка, тут знайдені документи. Вам поставив тут забор за 60 тисяч гривень. Отрабатуйте. Слухайте, це чудо. Мені забора ніхто не ставив. Я сільська мешканка. От похожа вона на те, що вона біженка. Подивіться на цю людину. Вона схожа на біженку. Подивіться. Яка ж ти біженка? У тебе... Подивись на свої туфлі, подивися на мої. Яка ж ти хоча біженка? Утікачам тут і не раді, запевняють, із будинку їх ніхто силоміць не викидатиме. Підшукають їм незабаром нового житла. Однак уже надвечір стає відомо, всіх прибульців із маєтку Пшонки таки вытурили. Никто уже никому не верит, соответственно, мы уже с этим сталкивались не раз, когда кормят обещаниями, на следующий день выселяют, либо поселяют в помещение с клопами и с огромными трещинами. Люди плачут просто. Они говорят, что им уже стыдно, что они живут в такой Украине. На цю ніч лише стареньку Айрин прихистили знайомі кияни. Всі ж інші, зокрема й луганський художник, прихилять голову в наметах на Майдані. Галина Сергієва, Євгенія Мотрич, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.